Дмитро мешкає у цьому районі майже 40 років. Каже, з кожним роком Соснівку все активніше забудовують. Я не бачу в ньому доцільності із-за того, що район, можна сказати, екологічний. Тобто мікрорайон Сосновка – це район, в якому знаходяться лікарні, в якому знаходяться санаторії, зона відпочинку. І це, як сказано навіть всім мешканцям, які тут проживають, нашою владою, це свого часу був рекреаційна зона, тобто придніпровські схили. Ось тут колись теж був ліс, тепер забудова. Поки ще за високим парканом, але вже навіть із вивіскою сконтактувати із власниками «Віка новинам» не вдалося. Оце вже, бачу, закінчують і, мабуть, будуть на днях його вводити в дію, в експлуатацію. Не знаю, хто надає їм такі дозволи. Це та сама оскандалена автомийка доньки директора «Азоту» Аліни Склярової. Свого часу цю землю та ще кілька наділів четверо громадян отримали безоплатно від міста. Потім ділянки пішли на продаж. Власницею цієї землі Аліна Склярова стала у 2018 році. Тут за цільовим призначенням мали будувати житловий будинок або ж облаштувати лікувальні заклади. Однак департамент архітектури надав Скляровій містобудівні умови для будівництва підприємства громадського обслуговування та споруд для тимчасового зберігання транспортних засобів. Пані Склярова отримала всі дозвільні документи тільки завдяки тому, що на це закривала очі міська влада. Цьому є пояснення. Є діючі депутати Черкаської міської ради від партії ВО «Черкащани», які безпосередньо працюють на Азоті у підпорядкуванні у пана Склярова. Через це будівництво місцеві жителі звернулись до правоохоронців. У прокуратурі домагаються через суд скасувати рішення міськради про державну реєстрацію права власності на цю ділянку. Було встановлено, що ця територія не має наміру і не може бути використана для житлової громадської забудови, а це є землі під розміщення оздоровчих закладів, закладів рекреації. І тому було вирішено питання підготувати відповідні документи, провести перевірку з залученням контролюючого органу у сфері земельних відносин Головне управління Держгеокадастру. Однак справа у судді нині на паузі, наймовірніше до березня. Там чекають завершення розгляду в касаційному порядку Великою палатою Верховного суду іншої справи, бо від того залежить розгляд цієї. Не збираються поки реагувати на цю забудову і в управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю міськради. Там відмовились від коментарів до рішення суду.